І патріоти в Донецькій області знову заявили про себе. Вони встановили на високовольтних вишках прапори України. Покажіть, у нас є просто це відео, його варто подивитися. Активісти громадської організації «Патріотичний рух Донбасу» в Красноармійську підняли на вишки 6 жовто-блакитних прапорів. І таким чином патріоти заявили, що Красноармійськ – це Україна. От саме так вони про це заявляють. Я прекрасно розумію, наскільки це взагалі було ризиковано, наскільки це було небезпечно, але от їх героїзм, їх патріотизм можна лише, напевно, позаздрити. Молодці, хлопці.